Операція «Перевізник». У Черкасах розпочали перевірки маршрутних таксі. Усе через масштабні ДТП, які сталися останнім часом. Нагадаю, лише в п'ятницю в Україні протягом дня відбулися 4 смертельні аварії на дорогах. Жертвами стали 21 особа. Тепер же черкаські патрульні разом з працівниками Укртрансбезпеки взялися ревізувати маршрутні таксі. За що карали черкаських водіїв, бачила й наша Юлія Хемраєва. Аптечка є, раз, два, три, не вогнеостики. Рейсовий автобус Черкаси-Вінниця тестування склав. За 10 хвилин перевірки документів та поверхневого огляду транспорту порушень не виявили. Нам же водій підказує, де треба ловити нерадивих водіїв. Багато поїздити до самолюта в Черкасах, статті побачити. На самолюті там постійно нелегальні режими. Та такі вічливі до роботи медійників не всі водії. Робота їде, дитячі. Як виявилось, агресія вмотивована. За результатами перевірки, документи водія у неналежному стані. Відтак повезти пасажирів у Київ сьогодні вже не зможе. Був виявлений факт надання послуги за маршрутом Черкаси-Київ автобусом невідповідної категорії, а саме категорія М2. В витягу з дозволу зафіксовано, що таке перевезення надається тільки категорії М3. Уже на приміському вокзалі інспектуємо маршрутні таксі, які курсують областю. Там виявляємо зайві місця в автобусі. Тобто ми бачимо, що в свідоцтві про реєстрацію в наявності 27 з місцем водія включно. По факту ми бачимо, що їх в наявності 28. Тобто якимось чином встановлене одне додаткове місце, яке не прописане в свідоцтві про реєстрацію. Згідно бази даних, та сама інформація, що й в свідоцтві про реєстрацію. У іншого ж надто ретельно запакована аптечка. Ну, ви знаєте, що там знаходиться? Як я можу знати? Бачите? Я про вас перший раз отримав. Доступ є. Погано стало. Ви поки не її розпечатали. Нам же чоловік зізнається, аптечку тримає у такому стані, аби зберегти її від бруду й пилу. Тож після відвідин правоохоронців збирається медикаменти знову покласти в пакет. Та обмотувати скотчем вже не буде. Десятихвилинна перевірка водієві, каже затягар. Трохи все збивають. Мені зараз їхати, я пропускаю кольцо. Остаюсь без зарплати. Ось ці перевірки тільки достаються. Інші ж водії кажуть, такі рейди конче необхідні. У нас раніше автобусний парк один був і тролейбусний парк, а зараз подивіться, скільки розвелося. І всі, хто хоче, той можуть їздити. А то ліцензії немає, то, бачите, то вже п'яний на рулем сів, то й прав немає, то ще щось немає. Ну, хоча б раз у місяць там недільку якусь треба поділяти. Лише за 2 дні перевірки черкаські полісмени задокументували вже 8 адміністративних правопорушень. Це були правопорушення, неналежний технічний стан і по безпосередньо по руху транспорту, тобто порушення проїзду перехрест на заборонений сигнал світлофору, порушення вимог дорожніх знаків та дорожньої розмітки. У поліції кажуть, тепер інспектуватимуть маршрутні таксі постійно, тож часу у водіїв та перевізників на відпочинок не буде. Юлія Хемраєва, Дмитро Кірдяшов, Віка новини.